Привіт! Вітаю вас на каналі Андрій Яй. Сьогодні я розповім, як створити власного чат-бота в Телеграмі за допомогою Нейтана. А перед тим як почати, натисніть лайк, колокольчик. Хто не підписався, підписуйтесь, давайте підтримуємо український контент. Та завітайте в мій телеграм-канал Андрій Яй, де я кожного дня публікую щось цікаве з миру IT та штучного інтелекту. Починаємо. Давайте зробимо Telegram-бот в Нейтані. Налаштування Telegram-боту завжди починається з тригеру Телеграму. Тому давайте додамо Telegram Trigger. От Triggers, і нам потрібен onMessage. Ось так виглядає нода Telegram тригеру, яка починає працювати, коли в Telegram-бот приходить якесь повідомлення. Як налаштувати Telegram-бот? По-перше, потрібно створити самого бота безпосередньо в Телеграмі. Для цього ми перейдемо в Telegram. В Телеграмі є такий бот, який називається BotFuzzer. Це бот, в якому можна створити свого бота. Деякі через команди налаштовують. Я налаштовую через Telegram додаток. Нажимаємо Open. Для створення нового боту тискаємо на кнопку Create a new bot. Давайте назовемо його Андрій Яй Тестбот 3 і юзернейм Андрій Яй Тестбот 3. Андрій Яй Тестбот 3. Create. Так, ми маємо бота. Зараз потрібно тільки в нього увійти. Я скопіюю посилання. Це Access токен, яким ми будемо користуватись для того, щоб отримати доступ із Нейтана до, собственно, самого боту. Ми копіюємо цю адресу, цей токен і вставляємо сюди. Завжди перевіряйте зв'язок. Зелений прямокутник, він показує, що все під'єднано добре і що можна користуватись цим сервісом, і воно працює. Credential Connect with. Так, тут у нас, собственно, назва нашого боту, який підв'язаний під Telegram-бота, якого ми створили. Початок роботи кожного бота – це команда Start. Як ми бачимо, нічого не трапляється, нічого не відбувається, тому що нічого не налаштовано. Давайте к боту під'єднаємо агента. До агента нам треба під'єднати чат-модул. В моєму випадку це буде Google Gemini Chat. Обираємо Gemini. Я помітив, що Google випустила модель, яка зветься Gemini Flash Latest. Можливо, це остання модель Google, Flash модель Gemini, тому я хочу її протестувати, мені дійсно цікаво. Цікаво, як воно працює. Так, є. Далі нам потрібно, щоб агент надавав відповідь. У
попередньому відео, де я використовував в якості ноди тригер, у мене був чат. І коли ми використовуємо ноду чат, агент відпрацьовує і відповідає безпосередньо в чат. Але у випадку, коли ми використовуємо ноду Telegram, так це не працює. Тому у цьому випадку Flow буде працювати вхід Telegram, відпрацьовує агент, і вихід теж повинен бути в Телеграмі. Тому тут ми додаємо ще одну ноду Telegram, вона буде називатись Send a Text Message. Я використовую много ботів, тому завжди перевіряйте, будьте уважні, щоб вход і вихід був на один і той же бот, тобто на одні і ті ж креденшнали. Далі тут ми бачимо, що у нас буде відправлятись message, operation send message. Тут нам потрібно буде chat ID, зараз я покажу, як його сюди вставити. Далі у нас буде текст, реплі, це нам не потрібно, добре. Як ви помітили, у ноди Telegram, яка повинна надавати відповіді, зараз є трикутник, і він може блокувати відпрацювання Flow. Я зараз покажу, як це може бути. Ось така проблема може бути, якщо є трикутник в якоїсь ноді. Вирішити дуже просто. Вимкніть ноду і працюйте далі. Давайте протестуємо дуже простий агент, дуже простий бот, без промпту, без нічого. Давайте протестуємо. Привіт. Хто ти? І що ми бачимо? Ми бачимо, що агент також перейшов у якусь помилку. Я знаю яку. Зараз покажу. Для того, щоб агент почав працювати, йому потрібен user message. User message – це поле з повідомленням, яке він отримує від користувача, і яке він потім буде обробляти. Ось цей код – це код за замовченням, яке надає нода чата, яку я показував в минулому відео. Нам його потрібно змінити на код від Телеграму. Тому ми в source. Source – це джерело для промптингу від юзера. Ми обираємо Define Below, і ми бачимо, що ми можемо його змінити. Мені подобається міняти поле, коли воно ширше, з ним можливо працювати. Самий простий спосіб – це взяти ось цей блок, там де у нас текст, і вставити його в prompt user message. Давайте все ж таки дамо system message і напишемо йому буквально простий промпт. Ось так. Щоб зберегти, нічого не потрібно робити. Зараз, коли ми виправили помилку, достатньо просто натиснути Execute Step, і цей агент відпрацює навіть у цьому полі. Ось ми отримали відповідь. Привіт, я твій асистент для курсу по Nathan. Так, далі. Далі ми отримали відповідь від AI-агента. Зараз нам потрібно переслати цю відповідь в бот. Що нам потрібно для цього зробити? Нам потрібен чат ID. Зліва
у нас завжди буде весь флоу. Від знизу до верху буде йти флоу від першої ноди до останньої. Як ми бачимо, перша нода у нас Telegram Trigger. Відкриваємо її і ми бачимо, є чат, є чат ID. Це ID користувача, який отримує повідомлення від агенту. Далі нам потрібен текст. А текст ми візьмемо у агента. У агента це поле output. Ось так. Ось ми навіть бачимо відповідь, яка вже готова. Тепер для того, щоб нам протестувати, ми вмикнемо цю ноду і запустимо. Так, ось він відповів. Привіт, я твій асистент для курсу по Nathan. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що нода додала фірменний знак Нейтана. Як це прибрати? Зайдемо в ноду Send Text Message, тискаємо Add Field, обираємо Append Nathan Attribution і вимкнемо це повідомлення. Перевіряємо. Так, я твій асистент для курсу Nathan, і далі вже відсутній ця підпис, яка була про Нейтана. Так, не забуваємо зберігатись. Давайте покращимо агента. Що я пропоную? Агент може отримувати текстові повідомлення, агент може отримувати зображення, агент може отримувати голосові повідомлення. І це потрібно налаштувати. Тобто в Flow треба налаштувати так ноди, щоб агент зрозумів, яка інформація до нього доходить. Для того, щоб нам це зробити, нам потрібно між нодою Telegram Trigger та агентом додати ноду, яка зветься Switch. Нода Switch допомагає зробити маршрутизацію та переключити потік даних в ту гілку, яка потрібна. Для прикладу, зараз нам потрібно додати текст. Для цього ми візьмемо поле текст і вставимо його в дані, які будуть приходити. Далі нам потрібно вибрати умову, по якої ця гілка буде працювати. Ми обираємо string і обираємо is not empty. Дані не повинні приходити пусті. Тобто вони мають існувати. І назвемо це поле текст. Давайте перевіримо, чи спрацює. Так, воно спрацювало, і ми бачимо, що у нас є дані, вони мають маршрутизацію по полю текст. Давайте додамо ще умов. Давайте я запишу якесь повідомлення. Привіт, хто ти, що ти можеш? Так, для цього нам потрібно запустити обробку. Ось ми бачимо, що Switch нода вже зрозуміла, що вона отримала не дані з тексту, тобто вона пішла по іншому шляху, і тому нам потрібно налаштувати. Давайте зразу назвемо її Voice. Так, давайте додамо поле Voice в отримання даних.
Ну, а беремо іншу умову, ми виберемо тип даних Object з умовою, що вона існує. Тобто цей об'єкт, який має тривалість, формат, файл ID, файл size, тобто декілька даних, це вже Object, і ми маємо поставити умову, що цей об'єкт існує. І ось він відпрацював, і ми бачимо, що output він пройшов по гілці Voice. Так, це добре, що він відпрацював, але нам з цим щось потрібно зробити. Якщо ми просто передамо в агента ось ці дані, буде помилка. Як ви бачите, є помилка. Нам потрібно її вирішити. Навіть якщо ми цей voice вставимо сюди і спробуємо відпрацювати, він буде ругатись, казати: задай своє питання, я не розумію, що ти від мене хочеш, це для мене незрозумілий формат, object, що це, тому ми це прибираємо. І це прибираємо. Нам потрібно розпознати цей файл. Для цього нам його треба спочатку завантажити. Для завантаження нам потрібна нода Telegram, яка може завантажувати файли. Все дуже просто. Обираємо Telegram і шукаємо get a file. File action, get a file. Обираємо, не забуваємо, що нам потрібно завжди обирати потрібний для нас credential, тобто бот, з яким він працює. Source файл, get файл, download. Нам потрібен ID, файл ID. Ось цей файл ID ми йому і дамо. Тобто перетягуємо. Давайте відпрацюємо цю ноду. Ми отримуємо файл з ім'ям data, і що з цим далі робити. Нам потрібно файл розпізнати, тому давайте поглянемо, що тут є по аудіо. Так, ми бачимо, що у нас є OpenAI, Google Gemini. Далі навіть не буду дивитись, я обираю Google Gemini і мені потрібно Transcribe Recording. Так, ресурс у мене аудіо, Transcribe Recording, Model Gemini. Давайте візьмемо тот же Gemini Lastes, якщо він є. Я його не бачу. Давайте візьмемо якийсь Flash 2.5 Flash. Так, зараз я його приєднаю, чогось він десь від'єднався. Якщо в ноді немає цього під'єднання, ви не побачите в ноді дані. Тому коли я під'єднав, я бачу, що є файл. Є файл input type audio URL. У нас бінарний файл з назвою data. Все вірно. Так. Gemini Audio. Так, давайте транскрибуємо. І так, Google Gemini 2.5 Flash розпознав, він надав ось такий об'єкт. Тобто ми маємо контент, в якому є одна частина, текст, привіт, хто ти, що ти можеш. Ну, я так і сказав. Тепер під'єднуємо це вже до агента. Під'єднуємо до агента. Як ми бачимо, у нас це горить червоним, але нам це не дуже важливо, тому що у нас є ще одні дані, тому ми можемо розграничити, які дані будуть надходити. Ми просто додамо.
Так, я вижу switch, а мені вже потрібен не switch, мені потрібно transcribe recording. Я бачу текст. Ось мій текст. Давайте спробуємо відпрацювати. Так, привіт, я твій асистент для курсу. Можу відповідати на питання, допомагати розбиратися. Давайте посмотримо, як він по логам. System role T-Assistant і Human. Human це якраз от prompt user message. Він запитує у агента: привіт, хто ти, що ти можеш. Він відповідає. Все відпрацювало добре. Давайте ще покращимо агента і додамо до нього розпізнавання фото, зображень, будь-що. Для цього нам в switch потрібно додати ще одну умову, ще одну гілку, яку ми назвемо image. Натискаємо Add Routing Role. Так, але для того, щоб нам заповнити, нам потрібно в Telegram-бота відправити зображення. Так, я знайшов одне з своїх останніх зображень, яке я генерував, Nano-Banana. Давайте запустимо Execute Workflow і відправимо йому фотографію. Так. Flow відпрацював з одним але. Він не розуміє поки що не розуміє, що таке image, і йому потрібно це налаштувати. Давайте налаштуємо. Що ми бачимо, що нам приходить з Телеграму? Ми бачимо, що з'явилось поле фото, мабуть, навіть це об'єкт, навіть не об'єкт, а це масив, в якому є об'єкти. Фото з ID-шниками, з сайзами, Object, допустим, фото 2. Так, є, позеленів і відпрацював в іміджах, де надав нам фото у нас є, це добре. Так, і у нас гілка відтепер йде поверху, і тут ми можемо налаштувати наш flow. Давайте також додамо ноду для завантаження файлу. Як просто зробити, щоб кожного разу не ходити в бібліотеку і не шукати нужну ноду, ми можемо натиснути на ноду, натиснути Ctrl-C і натиснути Ctrl-V. І ми будемо мати ноду з тими ж налаштуваннями, які нам потрібно буде трохи змінити. Заходимо в ноду. Нам потрібен файл ID. Файл ID. Давайте візьмемо фото 2, файл ID. Так, це прибираємо. І файл ID. Так, нам потрібно його завантажити. Execute. Є. У нас є файл. Type JPEG, size, все є. Тепер нам потрібно розпізнати. Давайте глянемо, є у Google розпізнавалка. Google Gemini. Що воно? Так, Transcribe Audio. Файл. Ага, є Analyze an Image. Давайте оце і використаємо. Так, ми маємо Image, Analyze, Model, Touch, Flash, Describe what is on the image. У нас не URL, ми маємо бінарний файл, data, simply output. Давайте перевіримо, як це працює. І він надав відповідь. Ось чому мені дуже подобаються таблиці.
коли можна зайти і прочитати, що тут написано. Так, this is a striking black and white portrait, тра-та-та. Контрасти серйозний. Ну, ми маємо відповідь. Так, і під'єднуємо до агента. Нам зараз потрібна нода Analyze Image, і нам потрібен текст. Ось це поле текст з цього всього. Але я маю підозру, що цей текст буде дуже схожий з текстом. Так і є. Дані з аудіо та зображення, вони дуже схожі. Що нам зробити, щоб це змінити? Давайте видалимо. Для того, щоб змінити назву виходящого поля, тискаємо плюсик і набираємо set. Edit fields або set. Ця нода, вона допомагає зібрати поля з різних джерел та міняти їм назву. Тобто, якщо я перетягну сюди текст, але я знаю, що я маю flow по імеджу, і я хочу, щоб агент отримував поле з назвою image. В name я пишу image. Коли я відпрацюю цю ноду Edit Field, я на виході отримую тільки одне поле image з текстом. І агент також отримує різні поля, в яких буде різна інформація. Добре, давайте відправимо відповідь в бот. Так, дякую за детальний опис зображення. Для якого завдання це? Для налаштування flow. Ага, видите, я написав текст, і він відразу пішов по гілці тесту без помилок. Тобто він відпрацьовує, він розуміє, як треба працювати. Так, а зараз ми бачимо якусь помилку. Ось такі повідомлення про помилку зазвичай в ноді Telegram, яка відправляє повідомлення в Telegram, трапляються, коли текст відповіді від агента має різні ось такі значки, типу зв'язочки, якісь слеші, дієзи і так далі. Тому є два варіанти, як уникнути таких помилок. Навіть не два, а декілька варіантів, як уникнути. Що може допомогти? По-перше, може допомогти ChatGPT. Ви робите скріншот ось цього екрану, показуєте, яка у вас проблема, він розуміє, що проблема з форматуванням текста, так як Telegram має різні парс-моди, такі як HTML, Markdown, Legacy і Markdown V2. Частіше всього, ось така помилка, вона з'являється либо в Markdown V2, либо Markdown Legacy. Давайте спробуємо. От коли я оберу HTML, цієї помилки не буде. Але я побачу ось таку відповідь. Знаки будуть надходити безпосередньо в
Боти це не дуже гарно, тому це треба виправляти. Зараз я на цьому не буду зупинятись. Ці всі приклади ChatGPT дуже добре розписує, як, що, куди потрібно, навіщо тощо. Не забуваємо зберігатись, іначе ваш флоу може бути видалений або усі ваші зміни не збережуться. Сьогодні ми створили власного чат-бота в Телеграмі за допомогою Нейтана. Він може розпізнавати фотографії, він може розпізнавати голос та відповідати на прості запитання. Наступного разу ми покращимо цього чат-бота, створимо йому базу даних з декілька промптів. Скоріш за все, це буде мультиагент з вибором. Якщо у вас є ідеї до створення інших чат-ботів або інших флоу, пишіть в коментарях. Я постараюсь в наступних відео зробити щось цікаве. Не забуваємо підписуватись, жміть лайк, колокольчик, напишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити в наступному відео з Нейтаном, можливо, якісь свої флоу. Та завітайте в мій телеграм-канал, де я кожного дня пишу якісь новинки зі світу AI та IT. До побачення!